Друзі, мої вітання сьогодні. На 12-му каналі знімаємо черговий випуск авторської передачі «Розумна краса». І сьогодні в ефірі буду працювати для вас я, Коробчук Леся, співзасновниця компанії Smart Beauty, яка представлена мережею бутиків доглядової професійної косметики на території міста Луцька. А також у нас є салон краси, де ви можете зробити люксові процедури для своєї шкіри, голови та волосся. А також ми є ексклюзивними представниками люксової космоцевтики для обличчя та волосся на території України родом з Південної Кореї. Я переконана, що кожен мріє про те, щоб бути здоровим та красивим. Тому темою сьогоднішнього ефіру буде догляд за шкірою обличчя в літній період. І повірте, я точно знаю, як сповільнити час для вашої краси. Найважливішим моментом в догляді є все ж таки очищення. І очищення влітку має бути м'яким і лагідним. Тому обов'язково обирайте засоби залежно від типу і стану вашої шкіри. Але від себе я рекомендую, що це мають бути м'які пінки, гелі чи очищуючі креми, які не будуть пошкоджувати бар'єр вашої шкіри і будуть мати нейтральний pH рівень в межах 5,5 і 6. Зараз хочу вам продемонструвати засіб. Він має легку кремову текстуру, це професійна космоцевтика. Я від душі вам рекомендую засоби брати саме космоцевтичні, оскільки вони мають першокласний клас обробки компонентів, низькі молекули, і вони миттєво проникають в епідермис вашої шкіри, тим самим гарно очищають, зволожують і наповнюють всіма корисними компонентами, які так необхідні влітку. Другим компонентом, який варто шукати для очищення шкіри обличчя, це є центела азіатська, також всі рослинні компоненти, які будуть заспокоювати і відновлювати чутливу шкіру. Засоби можуть мати кремову текстуру, бути у вигляді пінок, мусів, гелі. Це не важливо. Важливо те, щоб вони не пошкоджували вашу шкіру і дуже лагідно і бережно її очищали. Обов'язковим лайфхаком від мене я вам рекомендую вести ваш догляд засоби з ензимами. Вони будуть глибоко вам шкіру очищати, відшаровувати, стимулювати її регенерацію, оновлення. Ці засоби можуть бути як у вигляді ензимних пінок, так і у вигляді масок з ензимами, які теж дуже легкі в користуванні, але повірте, вони дають просто вау-ефект для вашої шкіри. На другому етапі після очищення нам потрібно відновити водний баланс шкіри, і саме наводнена шкіра – це запорука здоров'я та молодості влітку. Найперше, наводнена шкіра, вона відбиває ультрафіолет і є уже природнім фільтром. Я рекомендую застосовувати відразу після очищення тонери. Вони можуть мати гелеву структуру в вигляді водички чи дуже зручні, так як я полюбляю, спреї. От я вам зараз покажу, ви можете і після очищення, і на протязі дня поновлювати водний баланс вашої шкіри просто от такими дуже легкими маніпуляціями. І однозначно засоби повинні мати комплекс гіалуронової кислоти, яка буде наводнювати шкіру і утримувати вологу всередині. І однозначно must-have-ом в літній період є застосування різноманітних масок. Вони можуть містити комплекс рослинних екстрактів, які будуть миттєво відновлювати вашу шкіру. Також комплекс запатентований пептидів чи полінуклеотидів, які на сьогоднішній день є найсучаснішою розробкою корейців, які миттєво відновлюють ДНК клітин. Влітку ваша шкіра буде потребувати комплексу антиоксидантів у боротьбі з вільними радикалами і вільною формою кисню. Для того я рекомендую застосовувати в своєму арсеналі всі можливі антиоксиданти. Це і вітамін С. Вони, до речі, бувають різних форм, стабільною, нестабільною, кислою і некислою. Це ви можете підібрати залежно уже від свого стану шкіри та типу шкіри. І однозначно консультанти компанії Smart Beauty вам у цьому допоможуть. Також шукайте засоби із компонентами, такими як бакучіол, арбутин, ніацинамід, вітамін Е, ферулова кислота та інші, які теж будуть цінні для боротьби з вільними радикалами і будуть запобігати окиснювальному стресу для вашої шкіри. Якщо ваша шкіра схильна до висипів, чи є глибоко віковою, і ви звикли використовувати потужні
комплекси чи активи у своєму догляді, однозначно їх відміняти не потрібно. Просто залиште їх у своїй вечірній рутині. Після очищення ви шкіру зволожили і всебічно поживили. І, звичайно, щоб ці засоби працювали в шкірі, їх обов'язково потрібно закрити кремом. Креми обираємо легкої текстури, вони можуть бути такої більш легшої, навіть гелевої текстури. І обов'язково в складі шукайте комплекс гіалуронової кислоти та рослинні екстракти, які знову ж таки будуть мати потужну антиоксидантну дію, які будуть заспокоювати та відновлювати вашу шкіру, наводнювати та сприяти регенерації та омолодженню. Мій улюблений засіб, який вам хочу показати, який має неймовірну текстуру, теж в комплексі вітамін С, комплекс пептидів та комплекс рослинних екстрактів, масел та гіалуронової кислоти. Він ідеальний для літнього періоду і надає такого нереального мерехтіння і глоу-ефекту вашій шкірі. Ще одним засобом, який просто обожнюю, це засіб, який дійсно працює у трьох напрямках. Він буде вам і омолоджувати шкіру, і надавати потужну антиоксидантну дію, а головне – це висвітлювати і вирівнювати колір обличчя та покращувати текстуру. Даний засіб має більш плотнішу текстуру, ніж попередній засіб, але, повірте, він миттєво вбирається і буде вам працювати на протязі дня. І зараз поговоримо про засоби, якими 100% повинен закінчуватись ваш ранковий догляд, і це однозначно сонцезахисти. Без них ви просто не маєте права виходити на вулицю, адже найпагубнішим чинником, який впливає на вашу шкіру і сприяє фотостарінню та передчасному старінню, є саме ультрафіолет, який і руйнує і гіалуронову кислоту, і впливає на стан еластинових і колагенових волокон, також сприяє активному збільшенню зморшок на вашій шкірі, лущенню, нерівномірному кольору вашого обличчя, і це однозначно вам буде не подобатись. Тому ловіть лайфхак від компанії Smart Beauty, особливо від мене, це, звичайно, сонцезахисти. Вони бувають як на фізичний фільтрак, так і на хімічний. Фізичні підходять навіть для дуже чутливої шкіри, а також для жінок, які є вагітними чи в період лактації. Однозначно рекомендую наносити дані засоби за 30 хвилин до виходу на активне сонечко. Однозначно їх потрібно поновляти кожних 2-3 години, а також на хімічних фільтрах, які поглинають енергію ультрафіолету і перетворюють її в тепло. Також на сьогодні є засоби, які поєднують собі і фільтри нового покоління, хімічні і фізичні. Зараз я вам хочу показати засоби, теж є мій фаворит, який містить, по-перше, і комплекс рослинних екстрактів, які будуть заспокоювати, відновлювати шкіру, і гіалуронову кислоту, і антивікові компоненти, і компоненти, які будуть вам висвітлювати шкіру, обличчя, робити такий неймовірний ефект фотошопу, а також активно захищати, оскільки в складі є комплекс що фізичних, що хімічних фільтрів з SPF-фактором 50. Сонцезахисні засоби можуть бути у вигляді дрібнодисперсної пудри, яка просто необхідна вам для того, щоб поновлювати свій SPF, і це дуже зручно, тому що де б вони були, ви можете завжди поновити свій сонцезахист. А також засоби з SPF-захисту можуть бути у вигляді BB та CC кремів, які будуть вам, по-перше, і живити шкіру, і вирівнювати колір обличчя, давати такого неймовірно довершеного вигляду. Сьогодні ми поговорили про догляд за шкірою обличчя в літній період, а також про сонцезахист, який є надзвичайно важливий для вашого здоров'я. Сьогодні ми були на нашій локації в торговому центрі Baobab, а також ви можете нас знайти ще на 4 локаціях в місті Луцьку, а також прийти до нас для того, щоб підібрати свою дієву систему догляду. Звичайно, ви можете нам написати нашу офіційну сторінку в Інстаграмі чи на нашому сайті, і ми залюбки дамо відповіді на всі ваші запитання. З вами була Леся Коробчук та авторська програма «Розумна краса». До нових зустрічей!